Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. Сьогодні пропоную вам трошки більше дізнатися про активний відпочинок влітку. Як зекономити, де краще відпочивати, ну і як отримати задоволення. А проконсультує нас із вами у цьому питанні Вікторія Глушко. Тож, доброго дня. Доброго дня, Кріна. Мені дуже цікаво, ось зараз літо, це сезон відпочинку. Всі намагаються взяти відпустку, кудись поїхати. Але це і найдорожчий сезон, правильно? Найдорожчий період. Так, літо – це є найдорожчий період, але не завжди. Можна знайти якісь або гарячі пропозиції, оскільки вже раннє бронювання минуло, то можна шукати якісь гарячі пропозиції, акційні пропозиції, щоб це було не дуже дорого, але гарно. Але гарячі пропозиції, люди трошки цьому не довіряють, напевно. Тому що ніколи не знаєш, як там будуть до тебе ставитися, ніколи не знаєш, яка це путівка. Ні, це не фортуна, це мається на увазі нормальний пакетний тур, який є назва готелю, дата, час виліту, все точно знаєте, але просто це ви складаєте свої валізи за тиждень до виліту, наприклад. Угу. Тобто такі туристи, не прив'язані по роботі, можуть шукати гарячі собі пропозиції, чекати на них. Всі хочуть відпочивати влітку, проте є така думка, що краще відпочивати в травні, квітні, можливо, вересні, в жовтні. Як ви гадаєте? Дивіться, якщо розглядати травень, то це ще багато країн, де є холодне море. Море тільки починає прогріватися. Тобто по погоді це може бути і 30 градусів, але море за день, за два, за тиждень не може так прогрітися, щоб було 100% комфортно відпочивати. І тому вже починається з червня, або, як варіант, це брати вересень, або навіть жовтень. Море 100% тепле, все прогріте, діти пішли у школу. Ціни попадали. Так, а які туристичні напрямки найпопулярніші? Зараз є багато пропозицій з вилітом зі Львову. Це дуже є комфортно для, ну, для всіх людей, для всіх туристів. Наприклад, Туреччина із року в рік є найпопулярніше для відпочинку, оскільки там є харчування все включено і є дуже багато розваг для дітей. Далі, ну, це може бути Грузія, Кіпр. Дуже активний для відпочинку є Кіпр. Ми його пропонуємо саме молоді. Там є багато дискотек. Але це ж дорого. Ні, є, наприклад, якщо можна зорієнтувати вас по вартості, то навіть якщо з Києва, то можуть бути пропозиції від там 150-170 євро з людини на 7 ночей, але це без харчування. І тут вже у вартості повний пакет. Ну, з перельотом, з проживанням, з усім. Чи є різниця вилітати зі Львова чи з Києва? Яка різниця в ціні, в якості, в чому? Є, оскільки зі Львову багато пропозицій, окрім Туреччини, там Єгипту, виліт є тільки один раз на тиждень. І ну, є там один раз на тиждень вилітає літак, а з Києва літак вилітає кожен день. І тому з Києва, якщо так в нас говорять, горять пістя, то вартість падає. Мають заповнити вони літак, і щоб не летів пустий або напівпустий літак. Квиточки дешевше. Квиточки дешевше, так. Чи треба уточнювати, чи молодь їде, чи це сімейна пара? Чи так, залежить, це дуже важливо. Так. Ну, наприклад, якщо там сімейна пара, їм не потрібно буде, щоб була, ну, дискотека, ну, музика цілий день. Оскільки, ну, діти там ще на обід йдуть спати. Буде цілий день музика, це підходить для молоді. Є такі райони, щоб можна було вийти гуляти по променадній набережній, і там є прям бар-стріт називається, куча барів, клубів, дискотек. Ну, це є для молоді. Сімейні готелі, ну, сім'ї, що хочуть, щоб було дитяче харчування, дитячі якісь міні-клуб, розваги, територія, ну, є багато варіантів і багато готелей, на кожен смак можна підібрати. Угу. Чи дуже важливо знати завчасно, яка ціна? Тобто, ти знаєш, в тебе, наприклад, є там $500 на одну людину, так? Ти приходиш, тобі пропонують якісь пропозиції, але бачиш щось краще. Чи це якось впливає на думку людини? Ви можете там їй нав'язати путівку? Ну, часто так в агентствах буває. Не то, щоб нав'язати. Наприклад, якщо приходять до нас туристи і говорять, в мене, ну, є, наприклад, $500, і я там хочу побувати, ну, для прикладу, щось таке взяти, щоб було подорожче, ну, Іспанію. Ну, ми бачимо, що в Іспанію за $500 він вписується в дуже такий скромний готельчик. І тоді ми можемо його перенаправити, наприклад, на той же Кіпр або, ну, Туреччину, будь-яку іншу країну, щоб був кращий готель і буде кращий відпочинок. Тобто зорієнтувати його, просто розказати цінову політику, показати туди, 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 ви вписуєтеся. Ну, наприклад, хтось хоче Туреччину, хтось хоче Туніс, а хтось хоче Єгипет. Ну, тому є дуже багато пропозицій і варіантів. Угу. Також часто така помилка, коли люди звертають увагу на те, скільки зірок у готелі. Тому що буває інколи, що 4-зірковий ще краще, ніж 5-зірковий. Як це визначити? Ну, дивіться, багато готелей,
як це визначити? На це є турагентство. Є багато менеджерів, і наша задача – продати правильний тур. Ми їздимо всі в рекламні тури, в інфотури, де ми бачимо готелі. Тобто ага, є тобто це ви тур... самі їх перевіряєте? Так, так, інспектуємо, як Оля Фреймут. Тобто кожен з нас може побувати в її ролі. Ми їдемо в якийсь готель. Точні, ми їдемо в країну і там бачимо за день, наприклад, може бути по 20 готелів. То є не відпочинок, то ми інспектуємо готелі. І тоді вже те, що ми бачили, ми стараємося тільки те і продавати. Я це бачила, я знаю там які нюанси, які територія, кому що потрібно, що можна запропонувати і продати. А що, якщо по зірковості готелі, ви дуже правильно підмітили, є таке, але це більше Туреччина, Єгипет може бути таке, як Туніс. Наприклад, 4 зірки може бути якісніше, ніж 5 зірок. А що касається, наприклад, стосується Еміратів, Арабських Еміратів, там 3 зірки може бути краще, ніж 5 зірок в Туреччині. Ну так. Тобто, це все потрібно бачити і вміти правильно людям сказати, щоб не було якихось скарг, наприклад, потім. Щоб всі залишилися доволі задоволені. Так. Найпопулярнішими туристичними напрямками влітку є Єгипет і Туреччина. Як ви порівняєте саме ці два напрямки? Де краще, чим? В Єгипті може бути дуже жарко, спекотно влітку. Тому, дивіться, влітку зараз чаще всього продається це Туреччина. Дуже популярна є Греція. Греція може бути як літаком, і дуже Греція популярна своїм транспортом або автобусом. Є півострів Халкідіки, куди є з Мукачева, є автобуси, прям везуть туди людей. Дуже активно продається Болгарія. Болгарія дуже такий молодіжний відпочинок, є куди вийти, чим зайнятися, хороше харчування. Якщо порівнювати, як я вже казала, Туреччина дуже гарно продається у нас, в країнах СНГ, оскільки там є харчування, все включено, що не потрібно щось купляти, і є дуже хороша активна анімація. Тобто наші люди як багато працюють, вже хочеться на одній території відпочивати і мати ні про що не все. Думати. Так, так. А щодо Єгипту, кажуть, що сервіс в Турції набагато краще. Так. Тобто в Єгипет їдуть дійсно побачити море, а не відпочивати в готелі. Це правда? Ні, там є готелі дуже також хороші, які можна сміло продавати і пропонувати. В Єгипті вважається Червоне море одне з найкращих морів усього світу. Там дуже багатий подводний світ. Морський це світ, це багато рибок, всього є, дельфіни навіть є. І щоб побачити або історію стародавнього Єгипту, поїхати на піраміди, так відпочивати, відпочити трошки інакше. Тому що в Туреччині є і Егейське море, і Середземне море. Вони дуже гарні, дуже хороші, але якщо порівнювати з Єгиптом, з Червоним морем, то за рахунок цих всіх живності, так би мовити, трохи буде прогорувати. Ми з вами зачепили тему цін, і розкажіть, будь ласка, наскільки важлива цінова політика, який бюджет можна вкластися, мінімальний і максимальний? Дивіться, зараз є, так як є дуже багато напрямків, і є багато пропозицій, тобто є і попит, є і пропозиція. Ціни на даний момент, насправді дуже такі хороші, і я вважаю, що можна підібрати до кожного щось, щоб підійшло. Якщо зорієнтувати, це може бути, починаючи від по гарячим путівкам, наприклад, там в районі $200 з людини, це може бути і Туреччина, і Єгипет, і Туніс. Але це все ми говоримо про гарячі путівки, і з такої починається вартість. Тобто, що за $200, якщо це вже правду казати, це не буде там п'ятизірковий готель, що там будуть на руках носити, чи щось, такого не буде. Але буде де переночувати, хороша кімната, харчування, це все буде. Трансфер, медичне страхування входить. Якщо вже казати щось таке хороше, щоб завчасно підготуватися. Так, завчасно підготуватися, то буде десь в районі приблизно від $350-400 з людини. Тобто, десь до 500, щоб це було щось хороше і насправді був вибір навіть між готелями, між країнами. Це буде від $500 десь на 7 ночей. Мало хто знає, але є така пропозиція, як раннє бронювання. Тобто десь за півроку до самої поїздки ви бронюєте путівку і берете її за значно меншою ціною. Що можете розповісти з цього приводу? Туристи, які багато відпочивають, вони вже знають, що це дуже вигідно. Тоді готелі дають акції десь до 70%. Тобто кожен готель дає різну знижку. І в цьому все і полягає, що ви ще в січні проплачуєте, і там навіть є мінімальний відсоток. Спочатку треба 10%, потім в лютому доплатити 20%, і вже за місяць або за 2 тижні до вильоту заплатити все, що залишилося. Решту. І, це дуже класна пропозиція. Багато хто, я думаю, про це навіть не знав.
Ну, це дуже. Ну, які люди відпочивають і вже бачать, наприклад, як ви казали, що порівняють. Наприклад, в січні була вартість, ну, грубо кажучи, наприклад, на хороший готель $200, а вже в сезон туди хотів поїхати, вже $500. І він вже бачить, яка є різниця, ну, в готелях, і на слідуючий рік вже прийдуть по ранньому бронюванню бронюватися. Так, дійсно, треба думати завчасно про такі відпочинки. Так, і дуже важливо, що можна сплачувати частинами. Тобто зараз 10%, потім 20%. Це, ну, не є так, що 100% одразу потрібно, ну, велику суму вже заплатити. Коли люди готуються до відпочинку, то вони звертаються до турагентства. І які документи при цьому їм варто мати із собою? Це кордонні паспорти та оплату. І все, все, так. Все решту робить турагентство. Все решту робимо ми. Ми надаємо авіаквитки, ваучер, медичне страхування, це все. Ну, тобто потрібно тільки закордонні паспорти. І гроші. І гроші. Так, дуже гарно дякую вам за розмову. Що можете побажати нашим глядачам наостанок? Я би хотіла побажати всім нашим глядачам, щоб вони мали гарний відпочинок влітку, щоб набралися вони сил для плодотворної роботи своїх, щоб були всі задоволені цим відпочинком, можуть до нас звертатися, зможемо запропонувати найкращі пропозиції, як гарячі, так і заздалегідь раннім бронюванням. А головне, щоб якщо чоловік відпочиває, то в нього вже інший настрій, все в нього міняється, хочеться жити, і тоді вже буде, ну, все добре. Так, все добре. Так. Гарно дякую за розмову, я буду з вами прощатись, і вже наступного тижня побачимо нову розмову.